Мабуть, не всі знають, що пані Оксана народилася у населеному пункті під назвою Кеннеберг. Кеннеберг. Всюди пишуть Смига, а до 28-го року це був Кеннеберг, тому що були власники Берг і Кени, і так називалося поселення. Там були німецькі колоністи, і до 28-го року такою була назва. Так що ви можете точно казати, що ви з Кеннеберга, а може у вас є німецька кров? Ну, напевно, є. Польська є точно. Так? І ще багато є. Це ви так думаєте? Чи ні, архіви? Я робила тести. Є така MyHeritage програма світова, куди ти здаєш ДНК, і по ДНК тобі весь лист такий дають твоїх родичів аж десь до 16-17 століття. Я до 10 століття знайшла там по коду ДНК своїх родичів. Я належу до родини наших польсько-литовських князів. Скажімо, Міхал Радзивіл – то мій брат, так пише, що то мій брат. Ян Костка – це мій дядько. Ну, тобто, це 16 століття. І там далі я вже не буду переповідати, щоб не шокувати наших... Ви вже так шокували мене сьогодні перед передачею, тепер озвучили для всіх. Я, чесно, я не дуже вникала, ну, чомусь так, ну, смига. І я так не дуже вникала там, як ви були маленькою, ви швидко зі Смиги поїхали? Я тільки там народилася і на літо приїжджала до бабці туди. От. А так ми жили окремо, ну, постійно. Тато у мене, я вже розповідала, в'язень сталінських таборів. Він сам із Галичини, такої яскравої, з Тернопільської області. Дідо, мій тато... Тато ваш Розумкевич. Розумкевич, я по татовій лінії. Мій дідо був дуже близький до Андрея Шептицького. Він входив і був співорганізатором цього товариства «Масло». Чи якось... По батькові, так? По татовій лінії, так. Дідо мій. Він був один із тих, ну тоді на той час бізнесменів, ви знаєте, що Андрій Шептицький започаткував корпоративний рух тоді для того, щоб об'єднати українців, об'єднати ну, локальну державу, зберегти під час воєн. І дідо мій був одним із тих, які оці, власне, започатковували кооперативи, кооперації. І дідо мій продавав свою продукцію в Франції. А бабуся моя їздила в Францію, в Париж купляти капелюшки. І вона з тих капелюшок були великі такі з фанери, я ще пам'ятаю ці коробки з фанери, що на таку клямку желізну запиналася і замок там висів. І коли я народилася, мене не було де покласти пару днів. Ну, ще люлька не була готова. І мене поклали в ту коробку з-під того капелюшка. То бабця як прийшла, каже, Боже, мало того, що майська, бо я в травні народилася, в кінці травня. Мало того, що майська, та ще й поклали її в коробку, у валізу. Оце буде по цілому світу маятися. Ну, воно так і десь і вийшло. Ви колись ті капелюшки приміряли? Ні, я вже їх не бачила.